Хмельницька перша гімназія імені Володимира Красицького, де навчається 760 учнів, іде в минулому навчальному році освітній процес двічі переводили на дистанційну форму через карантин. Учителька зарубіжної літератури і мистецтва Людмила Лисак розповідає. Ніхто не відмінить ніколи урок. Він ніколи не замінить усе те, що можна дати на уроці в живому спілкуванні. Однак, каже, знайшла чимало плюсів у навчанні онлайн. Найперше – не сидіти в школі за перевіркою контрольних і не носити пачки зошитів додому, бо тепер у неї все в телефоні. Перевіряти роботи я можу, звичайно, сидячи у черзі, їдучи у транспорті, а не з пачкою зошитів. Це як користуватися звичайною косою і електричною, наприклад. Учителька додає, на платформі в гаджеті пише домашні завдання, тут є обговорення, і загалом використання освітньої платформи розширює її можливості. Я можу додати сюди безліч матеріалів, які їм необхідні. Для НУШа у мене тільки 12 підручників. Тут я можу кинути хрестоматію, тут можу кинути тексти. Це максимально раціональна організація навчального часу. Після того, як ми почали працювати в класрумі і почали працювати дистанційно, повертатися до тих старих форм немає сенсу. Учителька продовжує. На 1 вересня я вирішила, що, звичайно, навчання буде змішане. Ми не будемо чекати, коли буде оголошено жовту, червону, помаранчеву зону. Освітню платформу та застосунки до неї для педагогів і гімназистів адаптував учитель інформатики Віктор Филонюк, який каже, вчителі та старшокласники готові до дистанційного навчання. Школа готова, оскільки у нас є така усна домовленість із колегами, що навіть під час звичайного навчання ми використовуємо дистанційні технології, щоб, так би мовити, тримати в тонусі наших дітей на випадок переходу на дистанційну форму. Щодо першачків, які в звичайній школі навчалися б у 5 класі, то, продовжує вчитель, на перших же уроках інформатики їх знайомлять, як відбувається в гімназії навчання онлайн. Я так думаю, за 2-3 тижні ми будемо готові повністю до дистанційної форми, якщо така буде необхідність. Виконувачка обов'язків директора обласного департаменту освіти Дар'я Басюк каже, якщо будуть відповідні розпорядження з Кабміну, навчальні заклади Хмельниччини перейдуть на онлайн-навчання. Заклади освіти, вони утримуються за кошти платників податків. Це батьки, які зацікавлені, по-перше, в якості освітніх послуг і, по-друге, в тому, щоб діти не були вдома без нагляду. За її словами, лише в 15% закладів середньої освіти області показники вакцинації освітян дозволяють їм працювати в звичайному режимі навіть у червоній зоні. Жовта, помаранчева і червона зона. Якщо заклад освіти має менше 80% працівників вакцинованих, вони можуть переходити на онлайн-навчання. Ті цифри, які ми бачимо по вакцинації працівників освіти, вони, на жаль, нас не втішають. Та оприлюднює цифри. Середній в області показник імунізації працівників освіти на сьогодні – 72%. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.